Ми вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Далі коротко про головне. Тисячі паломників з Тернополя сьогодні уже вирушили на загальнонаціональну прощу до Зарваниці, яка відбудеться цими вихідними. Град величиною з куряче яйце випав у четвер у Бережанському, Козівському районах та у Кременці. Стихія завдала людям шкоди. До Тернополя із зони АТО повернувся зведений загін правоохоронців. У Тернополі триває реконструкція інфекційного відділення комунальної лікарні швидкої допомоги. Понад 1500 прочан пішим ходом вирушили сьогодні з Тернополя до Зарваниці. Там упродовж 16-17 липня відбуватиметься загальнонаціональна проща. Цьогоріч вона присвячена року Божого милосердя. Очікується, що учасниками прощі стануть понад 100 тисяч паломників з різних куточків України, а також діаспора. На прощу прибудуть паломники з Іспанії, Італії, Португалії, Франції. Приїдуть голова конференції єпископів Польщі, архієпископ та митрополит Станіслав Гондецький, а також єпископ австрійського міста Грац з делегацією. З учасниками прощі у Зарваниці зустрінеться патріарх УГКЦ Святослав Шевчук. Сьогодні зібралося дуже багато молодих людей, які вирушають до Зарваниці. Протягом цих двох днів проща буде звершуватися у молитві, в піснеспівах. Завжди на прощах панує така дружня атмосфера, один одному допомагають, особливо тим, яким важче йти. І вже у Зарваниці завтра очікуємо приїзд Блаженнішого Патріарха Святослава. Головною такою подією буде архірейська літургія в неділю о 9-й годині, на яку ми дуже сердечно запрошуємо всіх тернополян, гостей міста і всіх жителів нашої області, щоб приєдналися до цієї спільної молитви, яка, напевно, збере кілька десятків тисяч вірних. Зарваниця була, є і буде духовним центром, котрий буде об'єднувати українців, де б вони не жили, чи в Донецьку, чи в Львові, в Києві, чи в Криму. Я впевнений, що в цьому році також тут будуть представники усіх, без винятку, областей України. Це найважливіше. Друге, треба розуміти, що Зарваниця по своїй суті – це не лише духовний центр, це є центр єднання українства, незалежно від політичних партій, об'єднань і рухів. Тому дуже важливо, щоб ця проща відбувалася під егідою молитви за мир, за єдність, за українську армію, за нашу спільну перемогу над нашим ворогом. Я думаю, що якщо буде відбуватися в такому руслі ця проща, я думаю, що це дасть відповідний результат для всіх нас. Після божественної літургії, яку відслужили в архікатедральному соборі, паломники вирушили в дорогу. Ми поцікавилися, чого очікують вони від перебування у святих місцях. Я йду перший раз, відповідно, є певне хвилювання, але то, що я покладаюся все-таки на Бога, я надію, що Бог мені поможе. Я Алекс Оконський, я приїхав з Іспанії для канікул. Інтересно там іти, два дні ходити там з друзями, ще потім там сказали, що дуже прикольно все. Я знаю, що до Зарваниці це тяжко, але попробую. У Зарваницю йду перший раз. Очікую ласки Божої, здоров'я для батьків, для дітей, благословення для себе. Для зручності паломників у Зарваниці цьогоріч облаштували додаткові паркувальні місця. Але в'їзд туди буде за перепустками. Це на випадок, якщо на прощу приїдуть люди з обмеженими можливостями або недужі. Також буде організовано зупинки у Мишковичах, Микуленцях, Тютькові та Золотниках. Там паломників прийматимуть громади. Ночуватимуть вони у Струсові, де для них організують відповідне харчування. Ми в такій акції приймаємо вже вдруге, там того року приймали, того року. Наша задача в Струсові – нагодувати 1500 людей, які будуть йти туди, а також супровід людей до Зарваниці. Ну і в Зарваниці таке ж саме – супровід Блаженнішого, охорона тих речей, які люди привезуть до Зарваниці, видача речей. І охорона правопорядку, допомога. Будемо варити дуже смачне уху, борщ, звісно, козацький куліш, чай козацький.
карпатські, на травах лісових карпатських, ну і багато інших смаколиків будемо давати. У рамках прощі відбудуться літургії, зустріч патріарха УГКЦ Святослава з молоддю, традиційний похід зі свічками, хресна дорога, нічні чування та духовно-мистецька програма. Тернополяни, які пішою ходою вирушили до Зарваниці, пройдуть 70 кілометрів. Дорогою паломники моляться і співають духовних пісень. Як організували пішу ходу, чи врахували заходи безпеки, телефоном розповідає наша колега Оксана Цвик, яка також іде у колоні прочан. Від катедри у Тернополі до собору у Зарваниці майже 70 кілометрів. 68, якщо точно. Прочани цього разу планують пройти їх за 2 дні. Велика частина шляху уже позаду. Попереду ще більша втома, біль у ногах, але непохитна надія, що все-таки до Зарваниці всі доберемося щасливо. До речі, у колоні і діти по 10-12 років, і люди вже глибокого похилого віку. Колону з Тернополя розбили на 40 груп, більше як по 30 чоловік у кожній. Речі до Зарваниці допомагають підвести бусами, колону супроводжує швидка медична допомога і поліція. По дорозі до нашої колони долучаються прочани з довколишніх сіл. У кожному селі прочан зустрічають церковними дзвонами, а ще місцеві парафіяни пригощають подорожуючих канапками, булочками, печивом, чаєм, водою. Виходять на вулиці, моляться за нашу щасливу дорогу. Часто на дорозі зупиняються машини, щоб пропустити велику колону людей. До слова, кожному прочанину роздали книжечки на духовну тему – пісні, молитви, пам'ятки. Тож по дорозі всі разом моляться, співають, підтримують один одного добрим словом. А священники, що йдуть з нами, наголошують – вірні, що здійснюють паломництво до Марійського духовного центру у Зарваниці, мають можливість з нагоди року Божого милосердя отримати повний відпуст, який надає людині можливість почерпнути зі скарбниці Божого милосердя особливу ласку зцілення від наслідків гріха. Оксана Цвик із дороги до Зарваниці. Транслюватимуть прощу на каналі ТТБ у неділю 17 липня з 19 години. Град величиною з куряче яйце випав у четвер у Брижанському та Козівському районах. Шматки льоду завдали чималої шкоди місцевим. Потовкли дахи авто, покрівлі господарських та житлових будівель, понищили посіви. Під час грози градом засипало і Кременець. Там льодяні кульки були розміром з 5 копійок. Такі природні явища останнім часом стали звичними у нашій області. Чим це зумовлено, дивимось далі. Ті погодні умови, які ми спостерігаємо в останні роки, вони зумовлені, звичайно, певними синоптичними процесами, які домінують над нашою областю, зокрема, і над цією країною загалом, в певний період, особливо літній. В останні роки при зростанні температурних показників, які ми спостерігаємо, ми також відмічаємо велику кількість небезпечних і стихійних гідрометеорологічних явищ. Оце подібно тому, що ми спостерігали вчора, коли на фоні дуже високих температурних показників, 34-35 градусів вище нуля, нас проходив холодний атмосферний фронт і, звичайно, і спостерігалися шквалисте посилення вітру, і випадав по всій області локально місцями град, і випадали дощі. Ось ці явища не є аномальні для нашої області, вони є типовими, особливо в останні роки. Тобто в нас останні роки такі погодні умови достатньо часто спостерігаються. І в області повним ходом йдуть жнива. Крім озимого ячменю і озимого ріпаку, вже збирають горох та озиму пшеницю. Наші хлібороби очікують на добрий врожай. Урожайність зернових в середньому по 50-55 центнерів з гектара. А на окремих площах і по 60-70. У Чортківському та Заліщицькому районах збирати ранні зернові культури розпочали ще в червні. Нині ініціативу перейняли у більшості районів краю. Детальніше телефоном розповів начальник Чортківського районного управління агропромислового розвитку Іван Заболотний. Зернових і зернобобових, технічних і всіх культур засіяна площа 42 тисяча 880 гектарів, що на 1211 гектарів більше відповідно до періоду минулого року. Вже фактично зібрали озимий ячмінь на площі 646 гектарів. Урожайність озимого ячменю склала 52 центнери. Зібрали
фактично вже може сьогодні завершують збір гороху. 1070 гектарів урожайність гороху склала. В середньому десь порядку буде 50 центнерів. Приступили до збору озимого ріпака. Зараз ці господарства, що мають в районі посіяно, майже 4 тисячі до молоту. Фактично зараз десь зібрано 1000 гектарів. Середня урожайність озимого ріпака складає 24,5 центнера з гектара. Приступили також до збору озимої пшениці, де вже зібрали 1500 гектарів. Урожайність пшениці склала поки що 50 центнерів з гектара. З 9660 гектарів, що було в нас посіяно. Почали обмолот, вже і ярого ячменю обмолочено 350 гектарів. Урожайність склала десь 48 центнерів з гектара. До Тернополя із зони АТО повернувся зведений загін правоохоронців. На сході вони служили на блокпостах та на стратегічно важливих об'єктах. Як зустрічали поліцейських – у наступному сюжеті. До постійного місця дислокації зі сходу України повернулися співробітники поліції Тернопільщини. Зустрічати хлопців прийшло керівництво поліції, їхні рідні, друзі та колеги. Бажаю вам в першу чергу залишатися такими нормальними, порядними поліцейськими. Бажаю всім успішно пройти атестацію і залишитися на службі. І ніколи не шкодувати, що пов'язали своє життя з правоохоронними органами. У зоні АТО поліцейські служили 2 місяці. Зі слів заступника начальника Тернопільського відділення поліції Анатолія Стельмащука, за цей час хлопці проявили себе якнайкраще, незважаючи, що майже всі їхали на схід вперше. Місцеві керівники поліції оцінили нашу службу, неодноразово здійснювали перевірки нашого зведеного загону. Ні разу, ні один працівник поліції не допустив будь-якого порушення. І керівництво місцевої поліції і штабу АТО виявились задоволеними несення служби нашим зведеним загоном, тому і вирішили відзначити весь зведений загін подяками. Основні завдання, які виконували наші бійці на сході – забезпечення громадського порядку на територіях, підконтрольних українській владі, несення служби на блокпостах, забезпечення безпеки стратегічно важливих об'єктів, допомога колегам з місцевих відділів поліції у боротьбі зі злочинністю, а також серйозні завдання у зоні розмежування. Хлопці всі прийшли без втрат, довольні. Це наш обов'язок, я думаю, що ми виконали його щастю. Якщо при потребі потрібно, ми готові повернутися туди ще раз. Поліцейські вдячні волонтерам та керівництву головного управління Національної поліції за підтримку та забезпечення. Ми були забезпечені як продуктами харчування, як питєвою водою, так і формою, так і озброєнням. Ніяких питань у хлопців на рахунок забезпечення не виникало, вони були забезпечені всім. Міністерство оборони України оголошує збір фотографій у рамках проєкту «Армія. Друге відродження». Таким чином хочуть дослідити, як відбувалося відродження української армії і також оцінити її досягнення через фотографії очевидців. І детальніше на цю тему ми поговоримо із гостем нашої студії. Це військовий журналіст Тарас Гринів. Вітаю вас. Отож, пане Тарасе, чи почали уже люди приносити якісь фотографії? Взагалі, хто може приносити ці фотознімки? Направду, знімки вже почали приносити через те, що вже запущений цей проєкт. Він був трошки розпіарений як в мережі, так і по радіо і телебаченню. До нас вже надійшло близько 10 тисяч знімків. До нас ми хочемо, зміст цього проєкту полягає в тому, щоб показати розвиток Збройних сил України очами очевидців. Тому ми запрошуємо до участі в проєкті не тільки професійних військових, професійних фотографів, професійних журналістів, а також простих людей, які були в Збройних силах України, які мали в руках або фотокамеру, або просто навіть елементарний телефон. Бо наразі нас цікавить, наскільки якість там фотографії, чи її там якісь технічні характеристики, цікавить зміст знімку. За своїм задумом ми планували зробити таким чином, щоб показати армію з 2013 року, якою вона була. Тобто це така точка своєрідна, точка падіння крайня, коли армію вже керували фактично російські громадяни з російським паспортом, які відразу після Революції Гідності моментально втекли в Росію. Після цього показати, з чого почалося відродження армії з Криму. От зараз ви якраз бачите на своїх
екранах світлину, яка була зроблена в Криму. Це коли зривали прапор з Чорноморського флоту. Ці фотографії, вони потрапляють на такий своєрідний відбір. Відбір проводиться фотографами зі світовим ім'ям. Це є дуже потужна організація, взагалі займається всім цим відбором, займається така сильна професійна команда, яка собі розуміють, що ми хочемо показати і яким чином. Тобто вони повністю знають, ну, весь напрямок роботи і уявляють собі, як вони будуть це робити. На даний момент в Міністерстві оборони вже створена така своєрідна, вже починає створюватися професійна фотослужба. І першим кроком це було створення фотобанку на платформі Flickr. Це світовий такий, якби, тренд, тобто світово прийнята практика для того, щоб виставляти знімки, щоб журналісти могли оперативно брати знімки, які цікавлять їх під їх матеріали, щоб це були офіційні високої якості знімки. Тобто це можна взяти. І прості громадяни точно так же можуть зайти, подивитися або взяти собі ці знімки з нашого Flickr. Знайти його дуже просто, забити в гуглі Flickr Міністерства оборони. Будуть досліджувати в Міністерстві оборони, як відроджувалася українська армія на основі цих так знімків. Отож, в кінці це буде як це виглядатиме в кінечному результаті, так? Чи це буде виставка, чи це буде написаний якийсь звіт, що це має бути? Взагалі це має бути дуже цікаво. Це має бути фотокнига, тобто це буде такий історичний документ, фактично, який ми плануємо поставити до різноманітних музеїв і бібліотек, по якому згодом будуть досліджувати весь феномен України, українського опору і так же само українських збройних сил. Друге, це буде фотовиставка, яка буде, ми плануємо зробити її такою своєрідно інтерактивною. Тобто, вона не просто буде виставлятися в Києві на День Незалежності і там протягом тижня. Вона буде мати такий тур по Україні, а потім ще й за кордоном, для того, щоб показати людям, що відбувається в нашій державі. Крім цього, ми плануємо зробити електронну версію всього цього, для того, щоб передати це у учбові навчальні заклади, щоб люди могли показувати на уроках миру чи на уроках військово-патріотичного виховання, яким чином, хто обороняє нашу державу. Адже ми маємо унікальний феномен на даний момент. Ми маємо українських героїв, героїв, яких є живі. За них можна потриматися, з ними можна поговорити. Це наші співгромадяни. Багато хто, вони просто живуть поряд з нами, і ми часто густо не знаємо, що ці люди, вони є героїчні, вони захищали нас на фронті. То чому би про це не розказати? Ви, як ніхто, напевно, знаєте, що кожен знімок, зроблений в якихось особливих умовах, в умовах небезпеки, він дуже цінний. Як тоді будуть відбирати оті знімки, які потраплять в кінці до тієї виставки, до тієї фотокниги? Ну, в виставку, фотокнигу будуть відбиратися, там будуть кілька критеріїв. У фотокнигу будуть відбиратися знімки, які будуть мати більш історичну цінність. Фотовиставка, вона більш широка. Туди будуть внесені максимальна кількість знімків. Тобто, у тебе не буде ставитися якась умова по якості, буде ставитися умова по змісту. Щоб цей знімок був емоційним і передавав суть того, що відбувається. Тобто, це не обов'язково можуть бути люди, це не обов'язково можуть бути постріли. Це може бути горнятко кави, яка вариться на кострі десь поблизу лінії оборони Дебальцевого, скажімо. Це може бути просто пейзажний малюнок світанку в зоні АТО. Ми плануємо зберігати авторство кожної людини, яка буде, тому всі знімки будуть підписані. Більш того, навіть якщо знімки якоїсь людей не війдуть в цю виставку, якщо таке трапиться, то це тако можливо, ми плануємо зробити окремо таку стіну подяки, як ми назвали. Тобто написати прізвище, ім'я, по батькові всіх людей, які відгукнулися на наше прохання і надали нам свої фото- і відеоматеріали. Ну що ж, цікаво буде подивитися на кінцеві результати вашої роботи. Нагадаємо, що всі охочі зможуть надсилати свої фотографії до Міністерства оборони, аби дослідити, як відроджувалася українська армія. Нагадаю, що гостем нашої студії був військовий журналіст Тарас Гринь, а ми продовжуємо наш ефір. У Тернополі триває реконструкція інфекційного відділення комунальної лікарні швидкої допомоги. Воно надає допомогу хворим з інфекційною патологією з усієї Тернопільщини.
На капітальний ремонт інфекційного відділення виділили 9,5 мільйонів гривень, 5 з яких надали з Державного фонду регіонального розвитку. Решта коштів – з бюджету Тернополя. Реконструкція об'єкту відбувається відповідно до стандартів лікування інфекційно хворих у Європі. Її проводять з листопада 2015-го і планують завершити до Дня Незалежності. На сьогодні утеплили приміщення, прибудували сходову клітку та встановили ліфт. Станом на сьогоднішній день вже повністю виконані роботи на другому, третьому, четвертому поверсі. Закінчені роботи в добудованій сходовій клітці і змонтуванням ліфта, який вже працює. Встановлено, залишилося, зроблено, як ви бачите, зовнішні роботи практично на 90%. І ще у нас залишається на завершенні у нас перший поверх і йдуть роботи в підвальному приміщенні. Приміщення інфекційної лікарні не ремонтували більше 40 років. Проблема в тому, що хворих не було де лікувати. Тепер там будуть облаштовані окремо спеціальні боксовані палати для дорослих і дітей. Зроблять приймальні відділення. До слова, інфекційна лікарня Тернополя – єдина в області. Згідно проєктно-кошторисної документації, у цьому відділенні планується розмістити 60 ліжок для дорослих і дітей. Як це буде пропорційно поділено, це вже ми будемо визначати пізніше. І вже сьогодні у нас чітко сформована думка, що 60 ліжок, звичайно, це замало, але сьогодні вже розглядається варіант, що тут повинно бути орієнтовно 75-80 ліжок. Наскільки це реально? Я думаю, що це абсолютно реально розмістити, оскільки згідно проекту у нас бокси і палати розраховані на одного-двох пацієнтів. Але по площах це ці типові палати, які в радянські часи і донедавна використовувалися на 6 ліжок. От. Тобто ми спокійно можемо розмістити 3 ліжка в цих палатах, 2-3 ліжка в цих палатах, і тоді ми відповідно зможемо говорити про те, що в інфекційному відділенні може бути 75-80 ліжок. В області стартувала туристична акція «Тернопілля – скарб незалежної країни». Вона приурочена відзначенню 25-ї річниці незалежності та Дня державного прапора України. Щоб стати учасником акції, необхідно зробити фотографію на фоні найбільш популярних туристичних об'єктів регіону. Переможцями стануть ті учасники, які зроблять найбільшу кількість фото відвіданих туристичних об'єктів Тернопільської області. Є 7 обов'язкових об'єктів, на фоні яких потрібно сфотографуватися з таким постером. От, його можна завантажити на сторінці Facebook «Тернопільщина туристична». Окрім того, буде створена окрема група «Тернопілля – скарб незалежної країни». От, власне, це можна буде завантажити, роздрукувати чи в кольоровому варіанті, чи, можливо, там в когось, буде оперативно пересуватися і в нього не буде можливості в кольоровому роздрукувати, може роздрукувати в чорно-білому. Але це є умови, власне, участі в акції. До розгляду приймаються фотографії, де одна особа чи кілька осіб з цим постером в руках сфотографується на фоні 7 обов'язкових об'єктів, а далі вже скільки, скажімо, дозволяє вам ваш ресурс, ваш час, ваша фантазія. Тобто кількість фотографій, завантажених в групу «Тернопілля – скарб незалежної країни», є необмежена. І, власне, переможцями стануть ті, хто завантажить найбільше таких фотографій. Доплюсували у спортивну скарбницю перемог нові нагороди. Із чемпіонату України з двоборства, який відбувся в Херсоні, привезли більше 10 медалей. Так, спортсмени вибороли право представити наш край у складі збірної України в Туріні в Італії на чемпіонаті світу з гирьового спорту. На чемпіонаті України з двоборства Тернопільщину представили 6 осіб. Серед них як досвідчені спортсмени, так і дебютанти. Заслужений тренер України Петро Багрій результатами задоволений. У змаганні серед ветеранів він приніс команді золото, набравши 350 балів та випередивши свого суперника на 50 очок. Його учні привезли додому срібло. Я задоволений результатом, враховуючи те, що 30 градусів тепла, і я показав результат особистий на рівні набагато молодших учасників, яким і 30 років, можливо, не всі. Я штовхнув 130 і 230 вирвав.
Роман Баланюк займається двоборством майже 5 років. Такий вид спорту привабив хлопця, бо здобути перемогу можна лише власними силами. Зараз юнак готується до чемпіонату світу. Тренується по 2-3 години в день, 3 рази на тиждень. Аби показати кращий результат, вважає Роман, йому потрібно вийти на рівень майстра спорту. Спортсмен налаштований оптимістично. Найкращий результат в довгому циклі 32-ками – це був 34 підйоми, а в двоборстві – це якраз ми були в Херсоні недавно. Це було 131 підйом. Я в такій вазі дебютував. Щоб краще виступити, мені треба загальну суму набрати 185-195 підйомів. Це вже дивлячись в яку вагу категорії я попаду. Ну, орієнтовно до 200 підйомів – це ідеальний варіант. Наймолодшим учасником змагань цьогоріч був 15-річний кандидат в майстри спорту Богдан Тульпа. Хлопець дебютував у виступах з двома гирями вагою по 32 кілограми. Я вже займаюся десь 3 роки, ну, мені це подобається. Це такий вид спорту силовий. Виступаю по 32-ках, штовхнув 2 32-ки 20 раз і вирвав по... Теж десь 20 раз. В двоєму циклу виступаєш ти тільки раз, а в двоборству ти виступаєш, як робиш поштовх, і тоді чекаєш, і тоді вже ривок. І додається сума, і визначається, хто який. В результаті спортсмени мають одну золоту і 8 срібних нагород. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.